розібратись, що це ми таке набудував. Хомськ? Хомський. Той самий Хомський, з якого ми почали. Він ці граматики вигадав, він їх і класифікував. Нульовий клас граматик – це так звані граматики без обмеження. В нас нема жодних обмежень на правила побудови цих граматик. Це клас О чи ноль? Ноль. Ноль. Власне, все, що можна зробити граматиками, воно так чи інакше потрапляє у власне. Клас 1. Значить, ще раз, ієрархія, як ми дивимося. Ми вводимо певні обмеження на правила групи. Тому я тут не буду кожного разу писати, що у нас граматика є там, впорядкована четвірка з двома алфавітами, початковим символом та правилами. Я одразу буду писати, як будуть виглядати правила виводу граматики того чи іншого типу. Значить, перший тип А. Не скорочуюча граматика. Так, як вона англійська. Значить, у вас кожне правило виводу не зменшує довжину слова. Тобто, для кожного правила виводу, якщо з фі виводиться псі, то результуюче слово буде щонайменше таким же. Значить, це один тип граматики, який належить класу номер 1. Мається в виду длина, то да? Довжина. Друге – це так звані контекстно-залежні граматики. Ні, це все перший клас. Так. Значить, у вас всі правила виводу мають форму. Ось таку. Тобто ви на кожному кроці замінюєте один нетермінальний символ на певне слово, де в нас альфа, бета і псі – це слова на спільним алфавітом. Д – це нетермінальний символ. Ось. І ми забороняємо тут створювати порожній рядок. Тобто контексту залежні граматики повинні бути не скороченими. Не скорочуючими. Ді, так ми ніколи згадали. Там, типа, просто Д или Д? Д. Звичайно все. Тобто, чому це воно каже контекстно залежне? Ви замінюєте один нетермінальний символ на певне слово, але в залежності від того, що його оточує. При одних альфа і бета буде одна правила заміння, при інших – інша. Тобто, є залежність від того, в якому контексті символ Д у нас стоїть. Якщо знехтувати оцим правилом, тобто дозволити скорочувати слова, ми одержимо те, що зветься узагальненою контекстно-залежною граматикою. Це все ще другий клас? Перший. Ну, клас один.
Але насправді узагальнені контекстно залежні вони належать не першому класу, а нульовому. Тому що ми порушуємо цю вимогу. Тобто ми дозволяємо скорочувати слова. Так, а чому ви написали вперше? Ну тому що я не можу ввести термін узагальнена контекстно залежна, поки не введу термін контекстно залежна. То ви самовтите, що взагалі кажучи, цей тип граматики належить до класу. Клас 2. 3. Вообще-то 2. Ні, я зараз за... А, тут. Це так звані контекстно вільні громади. Зірочка це, якщо воно може бути порожнім, плюсик, якщо не може. Ну, відповідно, якщо тут в контекстно-залежних граматиках правило заміни для де залежало від того, що його оточує, то в контекстно-вільних не залежало. Всі приклади, які ми будували, вони були контекстно-вільними. Там всі правила виводу з якогось нетермінального символу робили якесь слово. Ні? Ні. Важливий підклас. Зараз я спочатку. Лінійна граматика. Значить, коли в нас всі правила виводу мають форму символ D переходить по альфа до штрих бета, де альфа і бета є словами, що складаються лише з термінальних символів, а D і D штрих – це певні символи нетермінальні. Клас важливий, тому що, ну, взагалі кажучи, мови програмування, вони зводяться до лінійних граматик. Ось. І от завжди плутаю. Якщо в нас завжди префікс альфа порожній, тобто правила мають ось такий вигляд. То це буде ліволінійна граматика. А якщо завжди бета є порожня, тобто всі правила мають ось такий вигляд, то це буде праволінійна. Граматиці слово будується ось в такому порядку. Ви додаєте нові символи і, ну, на початок. Тому що у вас все правило мають ось такий вид. Дописали наступні символи десь сюди, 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 сюди і так далі. В правій лінійній граматиці слово будується навпаки, так, зліва направо. Тобто ви дописали символ і переходите на кінець слова і там ще щось робити. А якщо виповняється то, що альфа равно епсилон і бета равно епсилон, то це не граматика. Вау. Ну, в тебе правило виводу не мають жодного, жодного термінального символу. Ну, це така забанка на внутрішній символ.
Ну, але ні, це може бути граматика, яка породжує порожню мову. Вона не виводить жодного слова з термінальним символом. І останній, третій клас – це так звані регулярні грамати. Всі правила виводу мають форму ось таку. Будемо використовувати праву регулярну граматику. Можна замінити ось так, це буде ліва регулярна граматика, це буде все те саме. Зафіксуємо для визначення, що правила мають ось таку форму. І це окремий символ з термінальним алфавітом, а де є штрих з нетермінальним. Бачите, ми на кожному кроці все звужуємо, звужуємо, звужуємо можливі правила побудови. Ось. Далі звужувати вже нема чого. Тут мінімально можливо правило. Ня? Забув, щось забув, щось забув. Ще ось так. А там ви теж наверное. Ну, ми ніколи не закончимо. Аня, вы для D1 не записали. Там D-штрих. Там, наверное, стереть штрих можно и просто в эпсилон перевести или что-то. Не можно, то ходу ты в эпсилон. Ага. Тогда в альфа, бета. На вещи. А альфа чем не слово? А, тогда или в альфа, или в бета. И тогда до штрих, ну, штрих тут нужно стереть. На вещи. Но он хочет что-то стереть. Смотрите, мы первый раз перейдем в альфа до штрих бета. Из него мы типа никуда не будем. Вот такого. Это не единое правило в правилах информации. Классификация, если все правила вывода мають ось таку форму. Вели класифікацію. Готові до теореми? Зараз буде три теореми без доведення. Просто теореми. Так, теорема перша, але в кожній теоремі буде по 4 пункти. Так, теорема перша. Кожна граматика без обмежень еквівалентна певній узагальнено-контекстно-залежній граматиці. Взагалі без всяких обмежень, а обмежитися загально на контекстно-залежними граматиками. Вони описують всі мови, які можна подати через граматику. Так
само кожна не скручується в грамотика. Буде еквівалентна певній контекстно-залежній граматиці. Тобто, якщо ви вимагаєте лише ось цього, то можна перебудувати граматику у правила такого вигляду. Далі зробимо перехід до ось цих. Значить, кожна ліволінійна граматика може бути перебудована у праволінійну граматику. А кожна праволінійна граматика може бути перебудована у регулярну. Там наоборот же тоже можно? Ну це еквівалент. А. Так можна. Симметрично. Тобто ця теорема стверджує, що не всі класи граматик є однаково корисними. Стоп. Можна деякі Стоп. Класи... Праволінійна може проводити в регулярну. Так. Виходить, регулярна ліволінійна. Ну, ось ці три класи, вони однакові. Так. А ось лінійна граматика, наприклад, це не може звестись до регулярної в загальному рівні. Тобто якщо в тебе правила може бути право і ліволінійними одночасно, то це не зводиться до регулярного. Ну, власне, про це друга теорема. Ні, я там, що кожна ліволінійна може в праволінійну. Так. Кожна праволінійна в регулярну. Так. Ну, тобто ліволінійна в регулярну. За властивістю транзитивності, звісно. Ну, ліволінійна також перетворюється в регулярну. Ну, це ж що? Навіщо це пропонувало? Існує така узагальнена контекстно залежна мова, тобто мова, яка породжується узагальненою контекстно залежною граматикою, яка не є контекстно залежною. Класу 0 до класу 1. Там є випадки, коли воно не згодиться. Друге. Існує така контекстно залежна мова, яка не є контекстно вільна. Наступні два пункти здогадаєтесь? Існує така контекстно вільна мова, яка не зводиться до лінійної. Існує така лінійна мова, яка не є регулярною. Значить, всі
теорему можна викласти одним малюнком. 4 кружочки. 5. Так, 5. А, ви бачите? Ну, я поки записав дивлюся. Соломона. Тренінг. Якщо побудувати діаграму Венна для мов, то бачимо, що ось тут маленька, але дуже важлива множина регулярних мов. Більша за неї множина лінійних мов. Більше за нею множина контекстно-вільних мов. Тут множина контекстно-залежних мов і ну, загальних контекстно-залежних мов. Все, що будується граматиками, впадає в класу загальних контекстно-залежних, тому за його межі ми вийти не можемо. Ня? Формулювання таке дуже незвичне. Клас регулярних мов співпадає з класом мов, які породжуються регулярними граматиками. Я нагадаю, що попередня теорема Тліні нам казала, що клас регулярних мов співпадаєте з класом мов, які розпізнаються детермінованими скінченими автоматами. Так ось, звідси випливає, що все, що можна розпізнати детермінованими скінченими автоматами, можна побудувати шляхом регулярної грамати. Якщо ми працюємо з цими мовами, ми можемо їх розпізнавати детермінованими скінченними розпізнавачами. Ось. А далі, мабуть, запишіть собі зауваження. Можна його писати на буду або буду? Ні. Значить, контекстно-вільні мови, тобто мови, породжені контекстно-вільними граматиками, розпізнаються спеціальним класом автоматів. Розпізнаються спеціальним класом автоматів, які звуться автоматами із магазинною пам'яттю. І ще раз, мови породжені. Контекстно вільні мови. Магазинною стековою пам'яттю. Англійською це буде тобто що це за автомат? Ми, окрім станів, дозволяємо йому ще держати окремий стек, в якому він буде зберігати останні символи, які через нього проходять. Чого він? Ну, магазин – це магазин від автомату, який стріляє, так? Тобто там він також працює за принципом стеку. Перші патрони, які ви поклали, вийде з нього останні. Ліфо.
Ну, от в наших джерелах слова стек не було, слово магазин було. Ну так воно і закріпилося. Так ось, ці автомати, вони значно потужніші, ніж просто автомати, що мають офіс там. Бо за рахунок тієї пам'яті, яку вони зберігають, вони можуть розпізнавати значно ширший клас мов, і доведено, що цей клас співпадає із мовою, породженою контекстно-вільними граматиками. Це перше зауваження. Друге зауваження. Клас контекстно-залежних мов. Класи контекстно-залежних та узагальнено контекстно-залежних мов розпізнаються спеціальним класом автоматів, який зветься машиною Тьюринга. Контекстно-залежних та узагальнено контекстно-залежних. А чому б просто не сказати узагальнено? Тому що для контекстно залежних на машину Тюрінга накладаються певні обмеження, а на узагальненні жодних обмежень не накладається. Значить, про машини Тюрінга, знов-таки, наступного семестру в теорії алгоритмів, ви її ще дослідите у деталях. Це універсальний обчислювальний пристрій. Він дозволяє обчислювати все, що ви можете обчислити. Ну, власне, тезис Чорча Коста каже нам, що все, що ви можете обчислити, може бути обчислено на машині Тюрінга. Ось. Поки що не спростували. Поки що не вигадали жодної конструкції, яку не можна було обчислити в такий спосіб. Ось. Да? Ну, тоді давайте. У мене знов є приклади. Ну, це приклади тутера. Це класи мови, які належать одному класу, а належать іншому. А. Розглянемо ось таку мову. Три символи, всі три повинні повторюватись однакову кількість разів. Значить, ця мова породжується граматикою, яка має таку форму. Я одразу до правого боку піду. Значить, ми або замінимо одразу на слово 0,1,2 і завершимо роботу. Або додаємо нулик та 2, а всередині робимо щось, щоб потім зробити також кількість одиничок. А, так, таке би 2, якщо 1. Так, потім. Якщо в нас є ось таке сполучення, ми його замінюємо на ось таке. А якщо ось таке сполучення, то замінюємо його на 2. Значить, що відбувається? Ну, скажімо, хочу я породити слово 0,0,1,1,2,2. Так? Значить, символ 1,0 я використовую через це правило. Я можу одержати таке слово, так? Далі, символ 1,0, використовуючи ось це правило. Я можу одержати ось таке слово. Далі, використовуючи ось це правило, я з цього рядку можу одержати ось такий рядок.
використовуючи ось це правило, я одержу 2 одиниці. Так ось, ця граматика, як видно, вона є контекстно залежна. Тому що правило заміни символу D1 залежить від того, що стоїть поряд. І ця граматика не є контекстно вільна. Тобто її неможливо перебудувати так, щоб ця залежність пішла. Доводиться через лему про накачування, але це не та лема про накачування, яка була для автоматів. А це є окрема лема про накачування для регулярних мов. Вона трошки загальніша, трошки складніша. А ви просто зафіксуйте, що... Чи ця мова є контекстно залежна і не зводиться до контекстної мови? Хочу я побудувати мову паліндромів. Тобто всіх слів, які читаються, що зліва направо, що справа наліво одна. Ну, граматика для цієї мови дуже проста. Ви для кожного символу з вашого алфавіту вводите таке правило, так, щоб наростити з обох боків цей символ. Або просто замінити до нуля цей символ і завершити побудову слова. Ну, тобто таких правил буде багато в залежності від того, скільки символів у вашому алфавіті. Але вона просто зводиться, а чи до цього, чи до цього. Ну, я, мабуть, навіть приклад малювати не треба. Зрозуміло, що воно буде будувати паліндроми, тому що воно будує в обидва боки і нарощує однакові літери з цих боків. Так ось, ця граматика є лінійною. Бачите, всі правила побудовані за правилами лінійної граматики. Але вона не зводиться до регулярної. А що ж тенор може бути абсолютно? Не може. Чому? Думаю, що. Тому що в цьому випадку це буде скорочуюча граматика. Тобто можна спростити подачу правил. Тут у нас правило, що з хвостами зліва і справа. Так? А можна перебудувати, збільшити кількість правил, але це будуть лише правила, що нарощують символ або зліва, або справа. Але оскільки там будуть і такі правила, то воно не буде ані право регулярне, ані ліво регулярне. Тому воно не буде регулярне, як тако. Так, третій приклад. Десь він у мене був записаний, але я ще все не бачу. Боже ж. Ну ладно. Така специфічна мова. Мова, що складається з продубльованих слів. От в мене не виписано, але якщо я не помиляюсь, ця мова є узагальнено контекстно залежною та не є контекстно залежною.
сверху у нас палиндромы с непарным, а это палиндром, палиндромы с парным. Это не палиндром. Почему? А, ну да. Так. Еще сейчас надо было. Да? Да. Контекстно-вільні мови наразі, в контексті того, що ми досліджуємо. Чому? Ну ще раз, контекстно-вільні мови – це все, що ви можете робити в межах комп'ютерних ноутбуків. Тобто парсери, компілятори, розпізнавання образів, теоретична лінгвістика, автоматичні переклади – це так чи інакше зводиться до контекстно-вільних мов. При цьому ви повинні розуміти, що формальні граматики взагалі не вдаються у сенс тих слів, які вони породжують. Тобто це синтаксичні конструкції, а не семантичні. Коли ви прочитаєте, що десь там в надрах Гугля сидить величезний автомат, який може переводити слова з довільної мови на яких, мови якихось абстракцій, а потім переводити з довільної мови на довільну мову, ну то не формальні граматики. Бо вони сенсом не займаються. Вони якісь нейромери. Так. І зараз швиденько сформулюємо алгебраїчні властивості контекстно-вільних мов, щоб ви знали, з чим ми працюємо, так? І перейти до наступної лекції вже ступінніше. Разве тебе не нравится будет обычный вход? Ну, мене насправді крає серце, тому що я дуже люблю теорію граматики. Ну, треба семестр от її розповідати, так. А я в мене дві лекції. Ну, може, ти не любиш формальні граматики? А у вас п'ятниця одна лекція буде? Так. Ще не знаю. Я сподіваюся, що одна. Бо в мене вже сил не вистачає тут. Так, а якщо буде тоді на факультатив? Ні. Чому? Тому що в мене сил. Не проти. Нехай в нас L1 та L2 – це контекстні вільні мови, то що можна сказати? О. Об'єднання контекстних вільних мов. Конкатенація контекстних вільних мов. Ітерація контексту вільної мови. Та реверс контекстно-вільної мови утворюють контекстно-вільну мову. Ну, тобто це все треба доводити, треба наводити правила перебудови граматик, показувати, що вона зводиться до контекстно-вільної форми, але все це немає часу. Тому їдемо. Друге. Доповнення до контекстно-вільної мови не обов'язково є контекстно-вільна мова. Ну і навпаки. Я знайшов тебе приклад. Він на того стосувався. Так ось, саме ось ця мова, вона не є контекстно-вільною, а її доповнені є. Це приклад, який стосувався того. Thank you.
Так. Можно? Я. А что такое Эльвер? Реверс. Всі слова треба перевернути. Дивись, наприкінці позаманіли лиці. Так. Па-па-па-па-па. Перетин двох контекстно-вільних мов. Не обов'язково контекстно-вільна мова. Але, якщо в нас є деяка регулярна мова, то перетин з мови R та різниця з мови R – це будуть контекстні вільні мови. Вільних мов, замкнуте відносно об'єднання, конкатенація, ітерація, реверсо і замкнене відносно перетину з регулярними мовами та різницею з регулярними мовами. От. Ну, те, що займало зазвичай одну лекцію, ось, то ми розкликали. Да? Все, Алін, так? Ні. Що, вже? Так і сьогодні не втягнуся, у нас тут пара з вами. А ви і раді, так? Ну, так, так. Добре, дякую. Я буду на вашій.